латати дірки на автошляхах України почнуть уже за 2-3 тижні. Проте не раніше, чим дозволить погода. Таку обіцянку дають в Укравтодорі. Уже розпочали підготовку до планового ремонту, закуповують матеріали. Якими будуть масштаби робіт, у відомстві поки що не кажуть. Лише зазначають, доріг залатають не менше, ніж торік. Тоді відремонтували майже 7 мільйонів квадратних метрів дорожнього покриття.